Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні вдвох. Наші пацани десь грають монополію. Тому ми в лісі вдвох і будемо збирати білі гриби. Якщо повезе. Якщо повезе. Але везе той, кому, хто везе. Дивіться, друзі, тільки зайшли. І зразу з нас зустрічає два боровика. Ось один. Дивіться, але жара пішла, і він тріснув. А ось, Валюша ще не бачить, ось, перед нею такий здоровий, красивий. Це боровик бронзовий. Це дійсно справжній боровик. Диви, оце класний. Він грубий такий. Засохли. Ох, хорошенький. Бачу, вони стали чорні. Але пішла жара, і вони аж почорніли. Вони тверді, але чорні. Він твердий. Це такий сорт грибів. Он ще щось вийшло з-під землі, появилося. Що це в нас тут таке? Марему. Це маремуша така. Ох, розкрилася. Ну, дивіться, ще один боровичок. Тут Валя стояла і вона його не бачила. А я його, аж два. Друзі, їх аж два тут. Аж два боровика. І вони оба такі темні, аж бронзові. Тому що це боровик бронзовий. Зверха чорні. Аж нібито як потріскані. Валюха, ти бачила? Прикольно. Тільки зайшли і зразу чотири білих гриба. Хорошеньких. Я би думала, що це таке? Так зразу і не скажеш, що це білий, да? І твердіший, і добре твердий. Бачиш, тут вже трошки його їли. Так. Хорош. Його ще не викрив. Це грибники треба скипати. Вона ну, така скипка. Ось так вже тут засипеш. Бачили, які боровички. Аж потріскали. Дощів вже немає, жара, влаги набралися. Червячків набралися. Червячків теж набралися. Але ці гриби, вони такі тверді. Спускаємося вниз по яру. І на такому окраїні я знаходжу ще одного біляша. Такий прикольний. Боровичок. А, хотів викрутити, але він заломався. І ви бачите, боровики всередині чистенькі, але від жари вони починають тріскати і підсушуватись. Гарний грибок. Мабуть, це вже останні гриби, якщо не буде дощів. Валюша моя прийшла. Вон. А я тут по її слідах. Знову нахожу боровичка. Гарнесенького такого. Дивіться. А ще якого вони тут кольору. Якісь такі темноватого кольору. Тут граби, ліс грабовий. І вони мають отаке забарвлення темне. От такий боровик. Земля дуже суха і листя сухе, так що рудить. Чищу грибочок, і він чистенький. Він чистенький, хороший грибочок. Черв'ячки його не з'їли. От, от такий. Валюша моя над водопадом вирізає. Дивіться, який, який яр. Вона радіє, що знайшла маремухи не сухі, тому що дуже багато грибів просто почали сохнути. І вона над цим водопадом вирізає. Ну, водопад, це тільки так сказати, води тут немає. А я розвертаюся і дивлюся. Слухай, Валь, а тут їх два пристав, один не виліз. І дивлюся, яка експозиція. Два білих гриба. Оце то прикольно. Один просто не зумів вилізти. Представляєш? Він так і там закрутився. Так, Валюш. Пане білі. Це якісь ось нібито як сироїжки, не сироїжки. Щось росте багато їх. Так. Знайшов чотири гриба білих. І всі чотири були вже старі, червиві. А тут п'ятий. Ох, що красивий. А ну що яка в нього? Півметрова. Та ти що? Дивіться на які штампі. Клас. Супергрибочок.
Попробуємо чіпнути. А, легко знявся він. Ну, ножка така довгенька. І гриб свіжий такий хороший. Це боровик бронзовий. Він рідко трапляється в наших лісах, але є. У нас дядя Саша повернувся. А звідки він? З Голландії, так? Да? З Бельгії. А, з Бельгії. Дядя Саша повернувся з Бельгії. І Валюша збирає їм гриби. Поки вона нарізає маремушки, я тим часом кочу біленькі. Ось дивіться. Оп. І є біляшок. Красавчик. Тут він трохи надломаний, але це тонкий. Ось хорошенький такий. З цієї сторони дуже гарний. З цієї сторони дуже гарний такий в нього. Форма така цікава, як пілоточка. Он такий прикольний. І твердющий такий, твердий. Зараз попробую ножку обрізати. Ану. Ножка така твердюща. Но жителі в ньому були. Небагато. Але отакий свіженький. Свіженький грибок хороший. Дивіться від жари, що відбувається з грибами. Вони просто засихають. Бачите, який вигляд. Зразу готові сушені. І їх багато, їх просто багато. От. Але вони сушені. От. Позасихали такими полянами. Поляни вже готових сушених грибів. От подивіться. Є ж вони ці грибочки по лісі. Але засохло. Не скажеш, що відсувалися, а скажеш просто, що підсохли. Вон, дивіться, які поляни маремо. От. Клас, ідеш весь ліс в грибах. Весь. В сухих грибах. І всього-навсього це пройшла лише неділя. Неділя жари. От. Які поляни грибів були. Ша зрізала таку велику маремуху. І каже, щось тут коло неї росте. Дивіться, коло неї один біленький. Грибулька такий класний. Ось і ще один. Ось. Не залишили. Да. Помирати. Бідняшка такий. Ці гриби, Валюша, темні через те, що сама назва боровика бронзовий. Тобто колір бронзи. Щось таке жовто-коричневе з чорним в перемішку, тому називається він боровик бронзовий. Щось моя Валюша знайшла. Синячка. Знайшла синячка. Так, да, дійсно, рядовочки ростуть конкретно рядом. Ось такий смутний. Все ж таки в лісі гриби якісь-то є. Дивіться, які ланцюжки такі в лісі, біленькі. Подивіться, людоньки, сюди, яку я знайшов красу. Просто загляденье. Подивіться. Нічого, що це боровички, але які ж вони красиві. Такі горбочки, дивіться. Які з-під листя виглядають. А ось яка краса. Такий темний. Ух, красота. Жара не жара, а вони є. Ось. Який красавчик виглядає з-під листочки. Дивіться, цей грибочок тоді отут біленький, такий світленький. І ось ще один також синячок. Ось гарненький світлий шапочки. Круть-круть із такою довгою ножкою. От такий синячок. Де, він чистий? Так, і він чистенький.
бери. Так, давай. Віддам. Це до маремосок. Так, да, це до маремосок. Валя синячка такого. Пуший чистим. Крутнула. Кажи. Чистесенький. А дивіться, ще один ось маленький. А ось і крупніший. А тут поруч взагалі ще одна поляна цих синячків. Ось. Один. Ух, яке в нього забарвлення, аж темний. А тут іще один. Ось. Іще один. І ось такий уже великий. Певно, із них він перший появився. От така поляна боровиків. Який чудовий синяк. Здоровий який. Я надіюся вам теж чути, що він твердий. Хорошенький. Зараз хопнемо ним. Дивіться. І ще навіть знизу яскравий. Масивний такий синяцюра. Вон далі. І ще два. Ну це вже будуть поменші. Ну теж гарні. А ось щось таке теж здорове. Що це таке? Що це здорове, Валюша? Це мені здається, що красивий може бути білий гриб. А ну подивись на нього. Ох, який він здоровий. Валюша. Ой, він старий, я його не буду. Це білий. Це білий. Ну він вже, отут бач, м'ягенький. М'ягкий. А, ну він від жари вже спідний. Ну, красивий білий залишився в лісі. Хай лишається. А он я там ще один бачу. Ось він, дружок. Це його ще дуже далеко побачив. Це такий боровичок жовтенький. Ох, який ти класний. Може, навіть не зіпсувався. Але розкрився повністю. Коло нього поруч є ще один. Такий маленький. Витягнувся на ножці. Отакий красень. Ось ще здаля бачу такого красеня. Він не потріскав, як оті на сонці. Тут дубки. В дубах стоїть такий, між двома дубами. Такий має бути дуже гарний. Хорошенький. А вигляд який в нього, дивіться. Як кайомочкою такий. Ось, дивіться. Знизу він такий, таке забавлення має. Ну, боровичок. От такий боровичок. Бронзовий. До кого? Ой, дивіться, вже ще один, а я до цього мчала. Валюша мчить десь до білого гриба. Ось, до цього. О, красавчик. Бачиш? Так. Скажи. Ой. Він твердий. Як це? Що? Ну що, твердий? Петре? Але вони такі чорні-чорні в цьому дивись, лісі. Дивись, і тут чула ножка жителів. Ти того не віж. Він, мабуть, вже... Так, а ось ще один. Він каже, щоб я його не різав. Він твердющий, але він засох. Він такий сухий, що капець. Зверху. От жара, гриби просто сохнуть. Он ще один бачу, теж зістарився грибочок. Валюша вже каже, щоб йшли додому, бо вже пора, хватить нам цих грибів. Тому, друзі, вона набрала повне відро, і на цьому ми завершуємо. Пока. Пока. Це павутиня скрізь. Валюша мене звер вже біля скутера, а я ось підходжу і бачу ще боровика. Тобто, це вже точно дуже все. І на цій такій приємній ноті бажаю вам мирного неба, рясних дощів і здоров'я, щоб ви могли носити повні відра та корзини грибів. Почуємось!